Що стосується команди, насамперед, в першу чергу зі мною поїхали люди, які працювали зі мною. Працювали зі мною на протязі багатьох років. Спочатку одразу за мною приїхала людина, яка є кандидатом на посаду першого заступника, і мій помічник, який також дуже багато років працює зі мною. Крім того, до мене приєднались мої друзі, знайомі, які просто в перші дні до мене подзвонили, спитали, чи можу бути корисним. Ну, кожному з них я розповідав про проблеми, з якими я зіштовхнувся. Ну і ті з них, хто сказав, що я готовий просто прибути, ну не за посадою, не за зарплатою, а просто прибути і працювати, ну я всім сказав welcome. І я ж кажу, є людина, яка є, наприклад, там керівником IT-компанії. Зараз він мені допомагає з вибудовою комунікації, все, що стосується, з тим, щоб ми змогли вчасно реагувати на запит кожної людини. Я думаю, може, ви бачили, я запустив опитувальник електронний. З нього ми беремо, кому потрібна евакуація, допомога з евакуацією. Офіційно ця людина допомагає саме з комунікацією, бо по опитувальнику ми бачимо, які людям є потреби, комусь потрібна їжа. Ну, ми зараз по всій Україні, це стосується, в тому числі ВПО, ну, передаємо продуктові пайки. Якщо це там медикаменти, то є медикаменти. Якщо то є якась допомога в оформленні документів, ну, також займаємося зараз питаннями документів. Крім опитувальних, робимо зараз чат-бот. Крім того, зараз я хочу таку ініціативу започаткував, відкрити центри «Я Херсон» по всій Україні. І зараз ще питання, в якому вони будуть вигляді, бо для початку я не хочу просто відкрити офіс заради того, щоб був офіс. Тому що як людина, яка в свій час відкривав паспортний сервіс, я розуміюся на тому, як надавати державні послуги. І для мене самий великий кайф, коли ці послуги надаються без людей, ну без посередників. Це ідеальна ситуація. Нетворкінг, який дозволяє зрозуміти точки болю конкретної людини і звести з тим, хто може цю боль вирішити. Якщо це можна зробити без офісу, наприклад, без працівників, ну це взагалі це п'ятірочка, це саме найкраще, на що можна розраховувати. Тому зараз, по-перше, ми взяли і прорахували, які бізнес-процеси ми повинні людям надавати. Після цього ми зрозуміли, що якщо це все ж таки там фронт-офіс якийсь, який працює з людьми в тій чи іншій області, скільки необхідно людей таких, скільки необхідно метрів для того, щоб цих людей посадити і прийняти. І це повинно залежати виключно від кількості внутрішньопереміщених осіб. І якщо ми бачимо, там, наприклад, що там 10 тисяч чи 20, ну то відповідно це збільшується або зменшується і кількість людей, які працюють, і метрів, в яких вони працюють. Крім того, необхідно налагодити логістику. Тобто вся ця допомога повинна переміщуватися з найменшими витратами по країні. Склади – це ж теж велике питання. Треба їх організувати. Ми вивчили досвід і вивчаємо дуже цікавий досвід. Я Маріуполь. Прекрасно. Ми створили прекрасні центри для обслуговування маріупольців. Нам там дуже подобається. Але ми хочемо привнести щось своє і взяти там найкраще і зробити, якщо в нас так вдасться, можливо, ще краще, якщо ми якісь нові речі зможемо запропонувати нашим людям. Це те, що стосується херсонців, які виїхали. Це близько половини там, цих людей. Це близько півмільйона. До війни нараховувалось 1 017 000. Зараз ми розуміємо, офіційних ВПО там вище 165 тисяч, але ми розуміємо, що багато людей не реєструються, і тому цифра – це близько півмільйона. Це дуже багато. Ми зобов'язані ними опікуватись. Те, що стосується деокупованих територій, я вже сказав. Те, що стосується окупованих, у людей потреба багато різних потреб. Але, на жаль, на сьогоднішній день на окупованій території ми працювати не можемо. Все, що стосується евакуації, зелених коридорів офіційних немає. Є лише один пункт перетину, про який всі знають, і там працюють виключно волонтери. Все, що ми можемо, це працювати з волонтерами в тому, щоб вони, ну, якомога більшій кількості людей змогли допомогти. Що стосується подальшої роботи, я дуже заінтересований в тому, щоб громадські об'єднання, організації долучались в одне коло з нами і щоб ми працювали разом. Ну, тому що в цих умовах державі дуже важко самі все це робити. І за допомогою саме людей небайдужих і організацій небайдужих можна зробити це швидше і якісніше. Тому що час зараз працює проти нас.